Вітаю вас, дорогі друзі. Я Костянтин Ігнатчук, і сьогодні я спілкуюся з воєнним експертом, керівником Центру воєнно-правових досліджень Олександром Мусієнко. І ми будемо говорити про те, що Україна збирається робити з людьми на території Росії, де йдуть бойові дії, про те, як міняється підхід західних союзників щодо України та підтримки її в війні, а також про те, як Росія намагається применшити масштаби катастрофи у Курській області. Президент України Володимир Зеленський визнав, що Збройні сили України ведуть операцію в Курській області і доручив підготувати гуманітарний план. Можете пояснити, що це таке гуманітарний план, на кого він розрахований і навіщо він потрібен? Дивіться, дуже просто. Зрозуміло, що зараз українські збройні сили знаходяться на території Росії. До речі, дуже цікаво, тому що ці території історично вони входили в склад Гетьманщини Лівобережної України, і Брянщина, і Курщина, окремі населені пункти. І з точки зору, до речі, існуючої нормативно-правової бази, коли ми говоримо про те, що є укази і законодавство, які передбачають відносини з українцями, які проживали на етнічних землях україномовних і так далі. Важливо, цікаво проводити політику там. Що стосується гуманітарних ініціатив, очевидно, що перед нами постає питання перед Збройними силами України, це те, що вони на території Курської області, безпосередньо на території, поки що це територія Російської Федерації, і що робити з мирним населенням? Як здійснювати забезпечення? Фактично, станом на сьогодні, якщо ми говоримо про міжнародне право і Женевські конвенції, на Україну покладаються обов'язки, скажімо, не проводити жодної насильної політики, не агресивної по відношенню до мирного населення, яке не вчиняє там якогось опору і тому подібне. І треба забезпечити питання правопорядку на цих територіях. Хто це буде забезпечувати? На сьогоднішній день там російської поліції немає, ФСБ немає. Елементарний правопорядок, це не можуть робити військові, на це має бути спеціальна функція. Для цього є МВС. Тому доручення дається МВС президенту. Забезпечити питання контррозвідувальної діяльності і захисту. Це Служба безпеки. Забезпечити елементарні побутові потреби, щоб не допустити розвитку епідемії і так далі на цих територіях і забезпечити базовий рівень потреб відповідно до міжнародного права. Це теж завдання, яке ставиться. Дуже добре, що президент доручив це зробити. Чому? Тому що на Заході зараз багато виникає запитань, і вже представники ЗМІ запитують, а що буде Україна робити з населенням, яке там залишилось? А як Україна буде себе поводити? А чи буде Україна дозволяти цьому населенню, я не знаю, там здійснювати і займатися тією діяльністю, яку вони робили, і тих підприємств, які будуть працювати, наприклад, чи працювати банально в себе на городах і так далі. Звичайно, так. Тому нам дуже важливо продемонструвати, що на відміну від ворога, на відміну від Росії, для нас Женевські конвенції, міжнародне гуманітарне право це не пустий звук, і ми можемо і будемо поводитися інакше. Тому і дано таке доручення. Київ відвідала двопалатна делегація Конгресу США, і, зокрема, такі політики, да, як сенатор Блюменталь, демократ, і республіканець Лінсі Грем. Наскільки важливі такі візити, і наскільки вони, врешті впливають на політику Сполучених Штатів по відношенню до України? Вони дуже важливі. Я хочу сказати, що і Лінсі Грем, і сенатор Блюменталь є друзями України. Вони не вперше приїздять, і сподіваюся, не востаннє до України. Вони проводять системну роботу на те, щоб забезпечувати рівень підтримки України і на те, щоб лобіювати українські інтереси в США в хорошому сенсі цього слова. Лінсі Грем, який є таким республіканцем, навіть, скажімо, прихильником Трампа в певних політичних рішеннях, разом з тим він є якраз спрямовано на підтримку України і розвиток співпраці і взаємодії з Україною. А сенатор Блюменталь так само в демократів. І важливо, що вони приїхали якраз в цей період, якраз безпосередньо ця делегація, коли є успіхи, тому що, знаєте, у Сполучених Штатах люблять history of success, історії успіху, і вони
Це помітно навіть по тому, як кілька днів тому вже газета Guardian написала британська про те, що начебто західні експерти, західні спеціалісти допомагали українському генеральному штабу планувати операцію на Курщині. А якби, не дай Боже, пішла неуспішно, навряд чи би вони про це сказали, розумієте, так? Тому, власне кажучи, всі хочуть бути причетні до якихось переможних рішень. І те, що підтримали і визнали українську операцію на Курщині блискучою, операцію, яка дуже потрібна, і операція, яка дійсно прямує до того, щоб Путін не переміг, а перемогла Україна, це важливо. І я вам скажу, що такі історії після цього візиту і після того, що вони побачили проведення цієї операції, поспілкувалися із президентом, поспілкувалися з представниками уряду, мені здається, що це буде нова сторінка, і це буде натхнення нове щодо питання, дасть свіжого подиху питанню дозволу використання Україні ракет «Атакамс» по військових об'єктах на території Росії і по ударах вглиб Росії. Це потужним стимулом для того, щоб зрештою США і Захід надали нам таке потрібне право наносити удари по їх аеродромах і по їх інших військових об'єктах. І крім того, дуже цікавий аспект. Пілоти F-16. Було наголошено на тому, що пілоти F-16 можуть бути західними фактично ветеранами, тими профі, які вже літали на цих літаках, і тими, хто розуміється. Тобто для нас це що означає? Для нас в ситуації, коли ми можемо зараз отримувати більше літаків F-16, ніж встигає Захід підготувати пілотів, це допомога з точки зору того, що у нас буде кого за ці борти посадити за штурвал. І це підсилення, це допомога, я думаю, що раніше це звучало на рівні ідей, і к тому півроку тому говорилось про те, щоб розширити іноземний легіон в Збройних силах на повітряні сили. Не тільки з сухопутного компоненти, а і на повітряні. І зараз я думаю, що це може бути реалізовано. Тому це так само дуже важлива історія. Добре, що цей візит відбувся саме зараз. Цей момент, він є багато в чому визначальним. Поки що немає дозволу Сполучених Штатів на використання ракети «Атакамс» далеко вглиб Російської Федерації. І, зокрема, газета «The Telegraph» британська написала, що Зеленський просив дозволу у британців використовувати ракети «Storm Shadow» під час Курської операції. І британці не дозволили це робити. Що досі обмежує наших західних союзників, щоб дозволити Україні використовувати зброю на повну потужність? Аргумент бік того, щоб переконувати наших партнерів. Це успішна операція українських військ на Курщині, яка продовжується. Чому так? Тому що, дивіться, раніше як думали на Заході? Ну от Путін натисне кнопку, Путін застосує тактичну ядерну зброю. Але Україна продовжує наступальну операцію. І вона перебуває на території Росії. До чого це призвело? Зброя вже йде, їде, просувається по території Росії і знищує ворога там. Це очевидний факт, я думаю. Прекрасно, що там може бути американська зброя і західна зброя у українських підрозділів. І відповідно що? Відповідно, Путін не зробив того, з точки зору ескалації, застосування ядерної зброї. Україна зруйнувала черговий міф. Причому зруйнувала це не в теорії. От розумієте, що важливо? Західний американський підхід адміністрації Байдена, він базується на думці теоретиків. Там сидять, аналізують, вивчають, історичні паралелі беруть приклади сьогодення тощо. А Україна реалізує на практиці. Українська теорія більш аргументованіша, тому що вона підкріплена практичними діями. І нічого не відбудеться, якщо ракета «Атакамс» наступного разу разом з українськими дронами полетить і уразить авіабазу в Ліпіцьку. Чи в Морозовську, як було, тільки нанесе більше руйнування і знищить більше російських ворожих кадрів. Тому зараз аргументів з'явилось більше. Я думаю, що недаремно зараз знову ж таки піднімається це питання. Ви чули, мабуть, президента, він сказав, президента України, він дав доручення міністрові оборони Умєрову якраз відновити, зробити рефреш ось цих зараз перемовин щодо дозволу на використання зброї західної. І от уже міністр оборони України провів одну з таких розмов з міністром Збройних сил Франції. Думаю, що далі теж буде. Тобто робота знову ж таки відновилась, якраз розуміючи, що багато в чому змінюються умови.
До Курської операції ми бачили, що Україну мало чи не тримають за руки. І коли ця операція почалася і стали очевидні перші її наслідки і результати, ми побачили, що західні політики, політики наших союзних держав, вони мало чи не в захваті від того, що відбувається, і вони не стали казати ну-ну-ну, тільки там не йдіть на ескалацію, а навпаки підтримали Україну, сказали, що Україна має право себе таким чином захищати. Чи відбувається зараз, от в логіці, в мисленні західних наших партнерів, зміщення, переосмислення війни і ставлення до України і ставлення до Росії? Я вже зазначав, Україна руйнує численні міфи. От як формувалася думка? Дуже класично і лінійно. Сідали аналітики, математично рахували кількість озброєнь України, кількість літаків у Росії, у України, наявність у Росії стратегічної авіації і ракет далекого радіусу дії, яких немає в Україні, або іншого озброєння, яке є в Росії. Але дивіться, я приведу. От нещодавно я прочитав велику статтю Foreign Affairs колишнього голову об'єднаного комітету начальників штабів генерала Міллі, як Україна застосовує дрони, як можна проводити війну, в тому числі асиметрично, як можна досягати результатів і цілей. Чому так сталося? Тому що на прикладі побачили, як це працює з українського досвіду, і як можна було без суттєвої підтримки і допомоги, починаючи, коли ми були в складній ситуації, як Росія почала наступати на Авдіївському напрямку з кінця минулого року, коли нам не вистачало тотально мін, снарядів, але українські військові своїм героїзмом, самовідданістю і застосуванням дронів це зробили. Розвінчали міфи про те, що Росія може переважати в ударах вглиб території. Подивіться, Україна за липень нанесла більше ударів дронами, як сказав президент, ніж Росія, і вони успішніші. І таких прикладів багато. І коли відкриваєш очі західним політикам, аналітикам, експертам медіа, звичайно трансформуються їхні підходи і бачення до війни, до застосування Збройних сил і так далі. Чому Путін оголосив контртерористичну операцію? По-перше, для того, щоб не вживати терміну війна, ну тому що дивіться, скільки б Росія не робила кроків фейкових ось цих там про внесення територій в свою конституцію українських, ще щось. В Росії багатьма це сприймається, що це далеко, це не наше. От реально, тобто сприйняття росіян, вони зовсім інше, воно відрізняється від того, що Путін хоче нав'язати своєю пропагандою. Я в цьому сенсі бачив репортаж Deutsche Welle, як запитали, знаєте, у жінки в Білгороді, що вона думає з приводу подій на Курщині. Вона каже, слава Богу, німи. Путін каже, Україна хоче розрушити сплоченість Росії. Так її немає. Так от, власне кажучи, як хоче Путін сказати, а про провокації. Він же ж це назвав провокаціями на кордоні. Він сказав, що мова йде про український ДРГ, і він свідомо зменшує масштаби. Чому? Тому що саме веде психологічну війну не тільки проти власного населення, психологічний терор пропагандистський, а й проти України. Тому що він каже, начебто в півтора рази збільшилась кількість атак на Донеччині російськими військами, і там все за планом. А тут подумаєш, ділов-то. КТО розберемося очень швидко там і так далі. Але при цьому зверніть увагу, він себе видав і спалив навіть в цьому. Тому що якщо це КТО, так ти мав би дати доручення ФСБ, з прикордонної служби, Росгвардії, там іншим. Але точно не військам. І тому, ну, як мінімум, не в першу чергу війська. І тому це просто намагання применшити. Він же свідомо говорить про те, що на Донеччині бої тривають, щоб тиснути на Україну, мовляв, війська не будуть перекидатись з Донеччини, тому вся ця операція задумана марно і так далі. Але мало часу пройшло для того, щоб робити висновки остаточні щодо перекидання військ. Дуже вам дякую за інтерв'ю і гарного вам дня.